сьогодні ми б хотіли зачепити тему саме виховання дітей і ось цей момент, щоб не розчинитися у них. Знаєте, якщо у вас є діти і вам потрібні якісь певні поради, тому у нас сьогодні ідеальний гість – це Наталія Подоляк. Це сімейна дитяча психотерапевтка, авторка психологічного клубу «Я да Вінчі», ведуча курсу з підвищення кваліфікації «Дитяча психотерапія та психотерапія». Психологія. Так, психологія. Так, доброго ранку. Доброго ранку. Ми дякуємо, що взагалі в понеділок прокинулися разом з нами. Я герой. З усією Україною. І давайте розпочнемо з того взагалі моменту. От зараз, мабуть, у більшості сучасних мам і татусів виникає одне запитання. Ось, як виховувати дітей? І чи можемо ми, наприклад, розібратися, яких помилок часто допускаються молоді батьки, і на що їм слід звертати увагу перед тим, як вони все ж таки починають займатися вихованням дітей? Ну, як я кажу, що не існує жодного інституту батьківства, і нема такої професії, її не навчають. Тому ми вчимось, на жаль, на помилках на перших дітях. І така ілюзія, що я буду ідеальною мамою або ідеальним татом, від неї відразу треба відмовитись, тому що ідеальних не буває, і слава Богу. Помилки будуть, і це нормально, тому що ми на помилках вчимося. Дітей можна поремонтувати, батьків можна поремонтувати, тому все ок. Багато тривоги спочатку, як бути цією ідеальною мамою чи татом, що ми повинні зробити. Зараз величезний простір літератури, інформації, і насправді в ньому можна втопитися. Тому що є такі недопсихологи, є перепсихологи, і кого слухати, кого читати. Перше, що не потрібно робити, це ви гарно такий вираз сказали, це не розчинитися в дітях. Як я кажу, що в сім'ї ідеально це трикутник. Перший бік трикутника – це батьки, другий – дитина і третій – подружжя. Дуже часто про третій бік трикутника забувають і стають таким додатком дітей. Тобто основний договір – це дитина, потім батьки, і подружжя про себе забуває. І в дитини тоді формується неправильна модель сім'ї, що є мама, тато, які повинні виконувати мої бажання, мої потреби. І якщо батьки не показують, що вони є ще подружжя, тобто дружина, яка любить чоловіка, чоловік, який любить дружину, вони не приділяють час ось цій ланці трикутника, ну тоді всі ролі змінюються, система неправильно будується і формується культ дитини, що є дитина, і навколо неї всі танцюють і виконують всі забаганки. І вже йде така скривджена модель, яка приводить до наслідків, коли дитина керує повністю всіма, мама і тата, і бабуся, дідусями. І виходить так, що дитина не справляється з такою відповідальністю, культом сім'ї. І виходить, що батьки потім плачуть і кажуть, що робити. Ми не можемо скерувати свою дитину, вона ніколи не виконує те, що нам хочеться, і наші правила, і кордони. От ви кажете, що зараз зазвичай, хочеться все дати дитині. От мені, наприклад, друзі вже, дехто має дітей, і вони кажуть, тільки як в тебе з'являться діти, ти будеш віддавати все абсолютно їм, але в декого це не вдається зробити. Ось, чи це нормальна позиція, більше приділяти увагу собі, чи, можливо, все ж таки треба більше приділяти увагу, або навіть всю увагу на дітей, чи, можливо, є якісь певні поради, як це все розподілити? Я сподіваюся, ваші друзі не відбили бажання вам мати дітей. Як не загубитися в цьому всьому? Я завжди батьків запитую, скільки часу ви і як приділяєте собі. Ну, наприклад, чи ходите ви по п'ятницях чи по суботах в кінотеатр? Тобто самі батьки без дітей? Самі батьки. Або мене насторожує фраза, коли батьки кажуть, ми все робимо разом, ми їздимо разом в відпустку, ми разом гуляємо, в нас все разом, у нас дружня сім'я. Я тоді запитую, а де ви, чоловік і дружина? І вони кажуть, наша дитина проти, якщо ми там візьмемось за ручки, а посередині не посадимо дитину, тоді дитина ображається, і, звісно, дитина буде страйкувати і бойкотувати, тому що вона звикла, що все належить їй, весь час, простір і батьки. І якщо батьки себе не відвоюють в дитини, то в подальшому це будуть проблеми.
Тому я кажу, що якщо ви взялись за руки, хочете побути вдвох, хай це буде наприкінці кожної години по 5 хвилин. Але обозначайте, що це наших 5 хвилин, я хочу побути зі своєю дружиною, або я хочу побути зі своїм чоловіком. І дитина навчається приймати таку модель, і, в принципі, це здорова така позиція. Угу. А ось такий момент, все ж таки, ви кажете про те, що має бути особистий простір ось угу. у батьків, особистий простір у дітей. А от що буває, коли, знаєте, батьки залазять в дитячий простір? Тобто вони угу. намагаються контролювати, там, з ким ти пішов гуляти, хто тобі подобається, угу. коли підбираючи там, угу. якихось потенційних претендентів. З навчанням ось також. Вони наче хочуть зробити краще, що от у мене було гірше, угу. а я тобі хочу допомогти. Чи це правильна модель? Угу. Звичайно, перекос в такий бік – це теж не ок. Перша самостійність, така незалежність приходить в 3 роки, коли криза 3 років, і у дитини там найчастіша фраза – це «я сам, я сама». Ну, і, звісно, я сама – це довго, це так ще не так ідеально, як хочеться батькам, там, чи взутися, чи вдітися. Ми всі спішимо зранку на роботу, в садочок, ми запізнюємося, і там, да, я краще сама зроблю, бо ти тут будеш з тими червичками цілий ранок. І тим самим батьки забирають ініціативу, це перший період, коли вони не дають проявитися. Краще мати запас якийсь ранковий, знати, що я сам буду зранку обов'язково, і плюс 15 хвилин дати на це я сам. Тому що коли 6-7 років дитина йде до школи, і батьки ніби вже і не проти, щоб дитина робила щось сама, ну, дитині стає так зручно, якщо в неї раз забрали ініціативу, другий раз забрали ініціативу. Звикає до цього. Так, ну і окно, взуйте мене, вдіньте мене, зберіть мені там рюкзак, я не проти. Тому в 3 роки це перший момент, коли треба дати цю незалежність, дати самостійність. Потім є таке коло ближайшого розвитку. Це коли ми спочатку робимо разом з дитиною, угу. 12 разів навчаємо, потім стаємо поруч з дитиною, там я поруч, я з тобою, в тебе вийде зібрати всі іграшки. І третє коло – це коли ти справишся повністю сам. Іноді батьки або не знають про це, або забувають, і відразу хочеться, щоб вони на третьому колі опинились. Угу. Але якщо не пройдеш перших цих 2, то третє коло воно і не вийде. Тобто, як я розумію, потрібно потерпіти, прораховувати ось цей, наприклад, час зранку або дорозі на роботу, що потерпіти, угу. поки дитина взується. Ось ці моменти потрібно угу. прораховувати з вечора, умовно кажучи, так? Так, можна приготувати одяг, який ми вдінемо, там іграшки, які ти хочеш взяти, або рюкзак до школи скласти ввечері. Угу. Ну, і зранку ти вже робиш те, що заплановано, і в такому темпі, як ми запланували. Хочу трішки повернутися назад. Ви казали, що інколи дитина буває проти там якихось певних дій, там, наприклад, mm-hmm. взялися за руки. Як правильно пояснювати дитині, щоб вона розуміла, що це нормально, є не тільки вона, а є, угу. типу, ще ми, і це потрібно не ревнувати, а сприймати так, як належно. Ну, ревнощі – це абсолютно нормальне явище, і без нього обійтись неможливо. Ну, тому що на перших періодах, коли народжується дитина, зрозуміло, що вона займає більшість простору, часу, уваги. І там після першого року вже можна показувати дитині, що крім тебе є і ми. І це буде плач, і може бути істерика, просто цього не боятися і знати, що яких ми результатів хочемо. І тоді дитина навчиться поважати цей простір. А якщо там, наприклад, певна істерика є, угу. ось і дитина прям дуже істерична. Я просто знаю, як моя мама робила. Якщо в мене була істерика, вона просто ігнорувала максимально. Угу. Ось і в якийсь прекрасний момент я просто переставав там плакати і прийшло розуміння якесь певне. Угу. Ось як правильно донести дитині, що ця істерика ні до чого не приведе. Угу. Ну, я думаю, що ваша мама дуже мудра і виховала гарного сина. Ось, і, звісно, істерику ми не підкріплюємо. Ну, є таке поняття, як підкріплююча поведінка. Що ми хочемо підкріпити? Істерику ми не підкріплюємо, ми її ігноруємо. Часто батьки бояться, що кажуть, ми проігноруємо дитину, і вона там буде самотня, або ще щось там сформується в неї. Ми не дитину ігноруємо, а її деструктивну поведінку. Тобто, коли дитина падає або там щось кидає, ми це ігноруємо, але, звісно, ми не зачиняємо двері, не уходимо, не кажемо там, я тебе покину, ти мені така чи такий непотрібний. Ми просто кажемо, що нам не цікаво, можна відвернутися, робити там якусь свою справу. І коли дитина заспокоїться, тоді ми включаємось в дитину і можемо проговорювати ці моменти, там, що сталося, ти сильно засмутився або розізлився. Так, я розумію, ти можеш злитися, але мені це не
не подобається, там, коли ти робиш то-то, то-то, то-то. І коли ми так 12 разів проігноруємо істерику і після істерики пояснимо, чому ми так реагуємо і що сталося, то, в принципі, в дитини відпадає така поведінка і не закріпляється. А ось, знаєте, ще є той момент оточення, так? Коли, наприклад, мама займається своїми справами, там, встигає піти в салон краси або, наприклад, на якісь спортивні заняття. При цьому всьому там і проводить час з дітьми, але не досить так багато, що там вступають у виховання бабусі, дідусі. Оце осудження зі сторони змушує тебе повністю все одно поринати в дитину. Тобто, ну як, я ж маю повністю віддавати. Я ж мать. Так, я ж мать, ось так, звісно, цей хештег. Що робити в цьому випадку взагалі? І от як пояснити, можливо, суспільство, що це неправильно. Ну, часто нашими діями керує сором. І наш соціум, він ще, ну, такий сирий, як я кажу, та? Ми тільки переходимо в якісь інші періоди, в інші фази. Але вже переходимо. Переходимо, це радує. І, звісно, якщо ми будемо звертати увагу на оточуючих, а що подумають люди, що вони скажуть. Для мене була яскрава картинка, яку я всім розповідаю, в супермаркеті, коли малюк там роки три вимагав іграшку і впав там на підлогу, і руками-ногами тупотів, він з татом був. У тата прекрасне почуття гумору. Він просто ліг з цим малюком. І теж цими руками і ногами зібралась купа глядачів. Ось і засуджень, і висміювання. І вони кричали: «Боже, мужчина, встаньте, що ви робите, який ви приклад показуєте». Мужчині було все рівно, що йому кажуть і говорять. Ну, малюк настільки був вражений, що він, ну, припинив плакати, кричати, і сказав: «Пап, вставай». Я тепер зрозумів фразу, що перші 40 років дитинства у чоловіків проходять максимально складно. Ось якраз. До речі, про чоловіків. Часто чоловіки пропускають якісь певні моменти у вихованні, тому що там робота, можливо, якась певна кар'єра. Як правильно приділити увагу своїй дитині і також як правильно пояснити, чому так мало приділяє уваги саме тобі? Ну, насправді, тема тат, вона рідко піднімається, хоча в них теж багато переживань, різних страхів. Як я кажу, коли мама ходить вагітна і 9 місяців там звикає, що от вона вже не одна, їх вдвох, ну, тата цього відчуття нема, в нього є там тільки спостереження, радість. І тому на адаптацію до дитини, коли дитина народиться, татові теж треба 9 місяців. І ці 9 місяців можуть бути там непрості. Так сказати, що тато також має право піти в декрет, правильно? І, до речі, ще ж прийняли закон, що тато може бути в декреті. Так. Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до цього? Чудово ставлюсь. Чудово, тому що дитині, в принципі, коли поруч рідна людина і оця емоційна прив'язаність, яка формується до року, вона може формуватися як до мами, так і до тата. Якщо мама має можливість працювати і досить активна в соціумі, а тато не против і ок залишатись з дитиною, то я рахую, що це нормальна позиція і нормальна така картинка. Вона дика трошки для нашого соціуму, тому що в нас є якісь такі ролі, що тато повинен заробляти, мама повинна сидіти і бути домогосподаркою. Зараз ролі змінюються. І це нормально, коли суспільство така... до цього звикає, мені здається. Да, таких... Ми їх адаптуємо до цього. А ще цікавий момент, якщо ти вже заговорив про чоловіків, дуже круто, що ми все ж таки розглядаємо позицію мами і тата. У вихованні, наприклад, дівчинки, ну, за стереотипом, ми думаємо, що має більше уваги приділяти мама. Хоча, наприклад, потім якось, ну, там розумію, що в дитинстві ти, ну, от, по своєму досвіду, в дитинстві ти більше з татом, потім ти мама на доця, потім ти наче хочеш бути знову татусевою дочкою, але ось цей проміжок часу якось трошечки випав і вже складніше. То, наприклад, наскільки от важливіше, наприклад, дівчинці спілкуватися з татом чи з мамою? Ми можемо розглянути ось ці моделі на двох прикладах. Ну, і тато, і мама дуже важливо як для хлопчика, так і для дівчинки. Тато взагалі несе функцію захисну, тобто відчуття захисту. І якщо дівчинка не має в своєму вихованні ну, активності тата, то в неї це відчуття захищеності, воно, ну, просідає, скажімо так. Якщо тато каже, там, ти моя принцеса, захоплюється, робить компліменти, то її жіноча частка виростає досить здорова і в неї здорові стосунки з чоловіками. Якщо у дівчинки, ну, немає такої підтримки і відчуття захисту, то проблеми в стосунках з чоловіками можуть виникнути. Так само
сином. Дуже важливий тато, тому що він подає приклад мужності. Як я кажу, що потрібні такі часи, наприклад, якщо тато зайнятий весь робочий тиждень, то в суботу це буде там наш чоловічий час, або ще якось назвіть. Обирайте, куди ви з сином підете. І що на ці прогулянки йдете лише ви і ваш син. Ну, щоб оця тобто приналежність. Тобто відокремлюєте ж ці моменти, так? Зробити тато-день, називається. Так. Ну, і це дуже запам'ятовується. Там в вихованні сина мама може приймати активну роль, але в 7 років, наприклад, мама вже має трошечки відійти на другий план, і хлопчик переймає і ідентифікує себе вже з мужчиною. Тому тато дуже важливий в цьому періоді, там вчити катати на велосипеді, кудись ходити, якісь цікавості там чоловічі. Ну, не дорослі, да, цікавості. 7 років – це ще рано. Ось. І тому він таку важливу роль займає, і хлопчик рівняється на тата. Якщо немає тата, да, такі сім'ї теж буває, то я кажу, що важливо, там, може цю роль зайняти дідусь, або там дядя, або хресний, або тренер. Ну, правильна фігура тренера в спортивній якійсь секції, на яку орієнтується дитина, і переймає поведінку, навички, там, емоційні реакції. І тоді формується така чоловіча частка в хлопчикові. Хотів би перейти до дівчат. Існує така фраза: ось моя мама – це моя найкраща подруга. Як зробити так, щоб ваша дитина вам так довіряла, щоб відкривалися на максимум? От у мене, наприклад, є подруги, які з самого дитинства відкривають абсолютно все, навіть там якась перша любов, хто там подобається, перші поцілунки, вони абсолютно все. Ризиковані дівчата. Так, але вони настільки довіряли мамам, що вони повністю відкривалися ось в таких навіть моментах. Як зробити так, внести свою довіру для, до дитини, ось, і чи це правильно навіть? Довіряти, ну, це поле довіри, коли формується, це, ну, дуже класно, але є межа. Є межа, і точно ненормально, коли дівчинка-підліток розповідає там всі свої інтимні сексуальні моменти. Нормально, коли вона цікавиться там, чи ок, чи не ок. Ну, наприклад, в якому віці там можна сексуальні стосунки починати. Що треба там, щоб не завагітніти. Ну, якісь такі загальні питання про безпеку. Це нормально. Ну, коли дівчата і мама розповідають про свої сексуальні там, не знаю, ситуації, то це називається такий інцест психологічний, коли, ну, настільки стосунок тісний, що він не є в нормі. І дівчата, як сказати, які... гра престолів, да? І коли дівчата виростають і ці стосунки залишаються, то вони потім дуже важко розстаються з мамами і чуть-чуть біжать до мами, там, любої поради, що мені з чоловіком, а як і що, ну, і це вже не є така здорова сім'я. От, знаєте, на завершення, все ж таки, ми б хотіли б нашого інтерв'ю. Перше, дякуємо вам, стільки корисних порад. Ну, розібралися з чоловічої сторони і з жіночої сторони, майбутні ж батьки. Ось, цікавий момент, все ж таки, чи могли б ви дати поради, як не розчинитися в дітях, ось так, якщо підсумовуючи нашу розмову? Не забувати, що, перше, ви окрема одиниця і окрема особистість, що дитина плюс ви – це не одне ціло. Це дві окремих особистості. По-друге, залишати свій простір для себе. Від цього ви не станете гіршою мамою чи татом, а навпаки станете, ну, більш стабільнішими, ціліснішими і дитині подавати приклад, що, ну, крім тебе є і наше бажання, і наші потреби. Також важливо не створювати культ дитини. Тобто не слідувати за всіма її бажаннями і потребами, а показувати, що ваше бажання може відрізнятись від бажань дитини. Також важливо дитині давати самостійний простір. Тому що коли ми поважаємо простір дитини, дитина вчиться поважати наш простір. Слухайте, ну, дякуємо вам. Я для себе багато чого занотувала. Ти занотував? Я максимально багато занотував. Ми дякуємо нашій гості. Сьогодні у нас була Наталія Подоляк. Друзі, дякуємо, що переглянули це відео. Не забувайте ставити лайк та коментар для того, щоб більше людей змогли це побачити. Ми стараємося для вас і сподіваємося, що весь матеріал, який ви переглядаєте, для вас корисний. Тому чекаємо на вас в ефірі щоранку з понеділка по п'ятницю з 8 до 11.